А ми продовжуємо, і до мене вже завітали шановні гості, яких я просто рада представити. Сьогодні у нашій студії «Нового дня» до нас завітав Анатолій Маляров, відомий миколаївський письменник, драматург та режисер, а також Ганна Слабинська, бібліотекар бібліотеки імені Марка Кропивницького. Вітаємо вас! Неспроста ви сьогодні до нас завітали, тому що на базі бібліотеки Марка Кропивницького проходить зараз виставка миколаївських письменників. Вам слово, Ганна. Доброе утро! Я думаю, что многие горожане знают о том, что с 20 апреля сегодняшнего дня и по 28 апреля стартует 14-я по счету выставка местных изданий «Николаевская книга 2016». Главным организатором и инициатором выставки является Центральная городская библиотека имени Марка Лукича Кропивницкого. Партнерами выставки являются Николаевская госадминистрация областная и Николаевский горсовет. И я очень рада, что я презентую городу Николаеву и нашим жителям мероприятие, которое состоится 22 апреля в 3 часа дня. Это презентация книги «Вкус провинции» Анатолия Андреевича Малярова. Я передаю слово автору книги. Я еще хочу сделать такое объявление, что открытие выставки состоится сегодня в нашей библиотеке центральной в 2 часа дня. И кто может приеднаться? Приеднаться могут все жители города Миколаева, и за объявлениями, за мероприятиями вы можете проследить на страничке Фейсбука нашей библиотеки, а также позвонить в библиотеку по номеру 24-40-41 и узнать по поводу всех мероприятий. Выставка будет проходить в течение 8 дней. А сейчас я хочу перейти к презентации книги и к автору Анатолию Андреевичу Малярову. Отож, книга «Вкус провинции». Що це за книга? Чергова книга, розмовляю українською мовою, як Інна, хоч пишу російською мовою. Ну, книга про миколаївців. Як правило, ми зараз зачитані, та вже, власне, цей смак і минає, космос, детектив, там ще якісь пригоди, аж надто велике кохання. У мене все дуже просто. Беру миколаївця, як з котрим добре знайомий, знаходжу в його житті цікавий епізод, драматичний чи смішний часто. Потім шукаю ще якісь аналогії, щоб була правда і типово, що було. І потім працюю над цим. Виходять книжки про обивателя. Словом «обиватель» лаятись не треба. Ви знаєте, що удаля сказано, що мешканець наш, жителі, звичайна людина, ось ми смертні. От. Про них розповідаю. І на диво, слава Господу нашому, починає зростати цікавість саме до от таких творів про звичайних людей. І тут у мене 26 оповідань, одна п'єска. І оповідання, як сказав професор Іванов, що хорошо, що Маляров пише коротко, від 7 до 10 сторінок, тому що читають зараз або в транспорті, або перед сном, або коли там нема що на кухні робити, прийшов з роботи. І коротко. Отож, я й намагаюся, щоб було коротко, цікаво і якомога правдиво. Думаю, що це людям до смаку. Якби у нас було багато часу, я б розповів би там один епізод чи там один сюжет, але часу у нас немає, то я радий, що ви дозволили мені показати мою 24-ту вже книжку і побесідувати в кадрі з моєю онучкою, це моя рідна онучка Анна Слабинська, от, і повернутися до своєї студії, де я 25 років попрацював, і мені було тоді щасливо. Все. Я знаю, що ви сказали прототипи. Герої вашої книги мають своїх прототипів. Все це правдиво. Чи можете розповісти хоч одну історію нашим телеглядачам, яка була взята з життя? Скільки в мене? 2 хвилини є? Звичайно, є. Як у мене вийшло оповідання «Курточка» російськомовне. У нас на студії працював такий Коля Мільниченко водій. Мабуть, знає. Ну, ви-то не знаєте, а от Віктор Борисів Такимов, який зі мною працював, той пам'ятає. І він одного разу, у нього стався такий випадок. Мріяли і мама, і він, як би синочку в 4 класі нарешті зробити курточку, про яку той довго-довго просив. З нашивками, нашльопочками, гарну таку курточку, зрештою пошили. Хлопчина прийшов до школи і не хотів її знімати, навіть коли зайшов на урок. Там, ну, ви ж дітей розумієте. Ну, хлопчики стали заздрити, штовхати, стягувати з нього. Він щось там заперечив. Вийшли вони потім після уроків додому. Йшов дощ, осінь. Стали його штовхати і обваляли в бруді. Цей прийшов додому плачучи
І Коля Мельниченко, він в мене плакав в кабінеті, що він так поступив. Від того, що вони скільки тягнули з мамою, щоб пошити цю курточку, і він так її обваляв, накинувся і дав йому ляпаса двічі. У мене зараз серце заболіло. Ми з ним довго думали, що це, як це. А причина-то в чому? В бідності, в ницості нашій, що то, що йому обійшлась ця курточка, і так з нею в перший день повелись. Так от, нема ні слова, ні про Колю Мельниченка, ні про Цукунжа, але є оповідання «Курточка», де людина мріяла з 32-го року по самий 43-44 рік, так сказати, переможній війни, про курточку. Як ця людина, там цікаві епізоди, збирала гроші. Нема де купити. Наш час був такий, що вже гроші є, а купити ні за що. Почалась війна, і тут стався великий катаклізм. Цей Вадим, мій герой, і це теж правда, це мій двоюрідний дядько, шукав цю курточку уже за кордоном. І він її стягнув, а тоді, ви мені пробачте, грабували ту Німеччину, як хотіли, коли вже взяли її. І він стягнув сліпого німця. З німця, який, можливо, від його Катюші втратив очі. І там така трагедія вийшла, що людина, котра, ну, невинна, нормальна людина, а вчинила отак. І, ну, там написано краще, написано тою мовою, якою мені Бог шепче, на превеликий жаль, я напівчех, напівкацап, я українську мову. Хорошо писати українською мовою, це треба бути або Ліною Костенко, або Дмитром Кременем, людиною, яку Бог створив. Так що я українець, патріот, але, на превеликий жаль, пишу російською мовою. Що ми ще? Також знаємо, що завтра ви святкуєте дуже велике свято для вас. О. Ми знаємо, що будете святкувати свій день народження. Які у вас плани на цей день? О, стандартне питання, але цікаве. 83 роки, дідусеві, не лякайтесь, живіть так довго, хай вам Бог дає наснаги і можливості ще працювати. Я працюю. Іночка, значить, у мене такі плани. Виконую угоду з театром російським, директор театру Кравченко Микола Антонович довірив мені написати за принцем Мініщем, принц і жебрак української мови, да? Марка Твена, написати п'єсу, де підлітки, та взагалі це ж для всіх. Я й старий перечитував, зараз готувався, так упився книжкою. От. Оце моя робота. Є оповідання, лежить в іменах. Слава Богу, друкують. Завтра виходить рецензія моєї онучки, яка серед добрих слів сказала, що Анечка сказала, що у діда небагатий словниковий запас. І це правда, ви знаєте, це правда. Тому що коли я порівнюю себе з Шевченком, чи з Пушкіним, чи з Коцюбинським моїм, то звичайно, ми провінційні письменники, все. Але і робота є, і люди звертають увагу, і мені є чим жити. Я думаю, що коли ми зайняті, коли нам цікаво працювати, зустрічатися з людьми, а я стараюсь, щоб набрати матеріал, влазити в колектив, в душу людини, в долю її. Багато трачу на це сил і часу. Мені цікаво жити. Я думаю, що це мені і продовжує життя. Так що плани є і робота є. Анна, хотілося б у вас запитати, як це писати рецензію на твор рідної людини, дідуся? Тут же просто хочеться написати тільки найкращі слова. Ну, це дуже цікаво, коли пишеться про рідного людину, коли ти читаєш у нього за плечом, за плеча, дуже умні мислі. Приходите 22 апреля на презентацию книги. Я презентую своего дедушку, городу Николаеву, еще раз. Его книгу будет очень интересно. 2 часа дня. Спасибо. Дякуємо вам за запрошення. Я думаю, що всі телеглядачі, які зараз дивляться нас, обов'язково прийдуть на презентацію. І я нагадую, що сьогодні до нас завітала просто чарівна людина, чарівний письменник, який мене просто захопив своєю розповіддю. Анатолій Маляров, письменник, драматург, режисер та Ганна Славинська. Бібліотекар бібліотеки імені Кравцівницького, а також онучка такого талановитого дідуся. Дякуємо вам, друзі!